Іван Коваленко на тракторі розчищає сніг на дорогах міста та тротуарах. Площу Європейську, тут чищаю. Лопата відгортає, ззаді щітка підбирає. Бачите, сухо воно виходить. Працювати та обробляти дороги сумішу почали ще з відучора, адже за ніч утворилась льодяна кірка. У нас, наприклад, коло дому убирається частенько. Біля будинків нас розчищають, тому що у нас ОСББ. На своє розчистка. Робота проводиться хороша, я вам скажу, через те, що як би воно не було, таке важке время, дивіться, такі дороги на хто чищені, тротуари теж. Ну, є, каже, недостатки, так як і у всіх. Ну, в основному, я скажу, що дуже хорошо. Прибрані в нас, все хорошо. Від снігу. Да, я задоволений, ну, вони тільки сніг випадає, вони одразу виїжджають. Немає різниці, день чи ніч. Яке время зараз вже чистять, ходити приємно і зараз відчуваєте, що робота йде. Забезпечення соціальних програм та економічні питання. На виконкомі міськради обговорили бюджет на наступний рік. Гроші спрямовуватимуть на всебічну підтримку Збройних сил України, на Нацгвардії, підрозділів територіальної оборони. Допомагатимуть місцевому та релокованому бізнесу. Це часткова компенсація відсотків, часткова компенсація ЄСВ за новостворені робочі місця, а також новий порядок по компенсації витрат за відновлювані джерела енергії, яким вже скористалося 8 суб'єктів господарювання, і сума компенсації стала більше 2,2 мільйона гривень. В період воєнного стану актуальним питанням залишається розвиток аграрного сектору та подальша міжнародна співпраця. У 2024 році ми плануємо вийти на відновлення позитивної динаміки по експорту до 710 мільйонів доларів США, а також продовжуватиметься позитивна динаміка по середньомісячній заробітній платі до 18 тисяч гривень середньомісячної зарплати на 2024 рік або плюс 16,9% до очікуваного показника на поточний рік. Виконком міськради схвалив проєкт бюджету громади на наступний рік в обсязі 6,3 мільярди гривень. Мавіки – це їхні очі, що вони можуть розвідку провести. Бо якщо немає дронів, то тоді треба йти пішим. Це і тоді більша вероятність, що може бути поранені солдати. І так само можуть завдяки дронам визначити, коли ворог підступає і можуть виявити, і це зберігає життя. Допомога цій частині постійна, каже заступник міського голови Андрій Очеретний. За запитом бійців передають і 5 тисяч термічних грілок. Вони українського виробництва. Після активації тримають тепло до 8 годин. Тож зігріють, коли немає змоги розпалити буржуйку чи окопну свічку. Вінницька міська рада системно працює над допомогою військовим. І це вже 18-та частина військова, якій ми допомагаємо. Якщо говорити про наші пріоритети на 24-й рік, вони збігаються з тим, що ми в 23-му робили. Безпека і оборона на першому місці. Незважаючи на те, що сьогодні військове ПДФО, так зване, йде в державний бюджет, ми продовжуємо допомагати і вінничанам, які служать Збройним силам України, і тим частинам, які дислокуються в Вінниці, і Вінницькій області, і не тільки, а по всій Україні. Вранці російська армія атакувала Україну з повітря. З літаків стратегічної авіації випустили майже два десятки крилатих ракет. Це 14 знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині. Є влучання на Дніпропетровщині. Під ворожою атакою опинилися Павлоград, Тернівка та Юрівська громада. Там пошкоджено промислове підприємство, 16 приватних будинків та церква. Загинула людина, ще четверо поранено. Один з боєприпасів влучив у житловий будинок. З-під завалів бійці ДСНС врятували бабусю. А це Харківщина. Ворог атакував регіон вночі, випустивши 6 керованих ракет С-300. Загинула людина, ще одна поранена у Куп'янському районі. У Харкові двоє поранених. Щонайменше 7 висоток, заклад освіти та понад 25 автівок пошкоджено. Протягом доби ворог не припиняв бити і по Донеччині. Під вогнем опинилися 8 населених пунктів. Там зруйновані житлові будинки, школа, амбулаторія та підприємство. На найбільшому водогоні міста діаметром 1200 міліметрів завершують ремонтні роботи.
На даній трубі на сварочному шві витік. Ми накладемо металову метал і приваримо його до тої труби і ліквідуємо витік. Щоб жителі Тяжилова, Замостя та Старого міста залишались з водою, їх підключили до резервного водогону. У зв'язку із цим у системі понижений тиск води. Завершити роботи комунальники планують до кінця дня. Вінницька область, вона пережила доволі серйозний спалах вірусного гепатиту А. Я би сказав, що, напевно, найсерйозніше з 2001 року, тому що такі показники останній раз реєструвалися десь приблизно в таких часових проміжках. Станом на сьогодні було зареєстровано 327 лабораторно підтверджених випадків. На Вінниччині розслідують спалах гепатиту А. Основна робота була зосереджена на перевірці води, проте вірусу не знайшли. Основна робота дійсно була сфокусована перш за все на питній воді, і я би хотів сказати, що сумарно більше 400 проб води було відібрано з саме водопровідної мережі, і це стосується централізованого водопостачання, точно також всі інші типи водопостачання, такі як криниці, колодязі, в залежності від того, де локалізувався спалах. Джерело гепатиту А знайшли на ринках. Основні, все ж таки, позитивні знахідки, вони в нас фокусуються на ринках, які працюють в місті, і точно також в закладах роздрібної торгівлі. Ми будемо просити закрити цю надзвичайну ситуацію в нашій області, будемо подавати подання, але спалах ми ще поки не закриваємо. Робота продовжується і буде продовжуватись, допоки ми не отримаємо останнього хворого. Теорію «Майбутній водій» може складати без навчання в автошколі. Така опція популярна. Лише за 2 тижні нею скористалося до 70% вінничан. З них більше половини склали іспит з першої спроби. В основному я сам підготовлювався, бо не вийшло і за навчання ходити в автошколу. Тести проходив, читав книжки по правилах. Але зазвичай вибирають класичну форму навчання. Насправді я пробувала теж проходити самостійну підготовку. Не завжди ти щось можеш так сам зрозуміти, як тобі пояснить кваліфікований викладач, який це розуміє, яка це є його спеціальністю та може це все доступно пояснити для того, щоб швидше скласти цей іспит. Тож, як вивчити теорію – вибір за кожним. А от практичний курс доведеться засвоювати в автошколі. Турбота, стійкість, безпека і оборона. Директор департаменту охорони здоров'я презентує проєкт бюджету 2024 на охорону здоров'я. Ми забезпечуємо, завдяки коштам міської громади, роботу виїзного стомат-кабінету, який надає допомогу військовослужбовця Збройних сил України, Нацгвардії і теробороні. Забезпечимо роботу військово-лікарської комісії і продовжуємо ремонт укриття в центрі матері і дитини. Разом то всього майже 9 мільйонів гривень в бюджеті 2024 року. Спланували гроші на забезпечення 2 потужних напрямків. Це ремонт дахів, завершуємо ремонт відділення спільного перебування матері і дитини в центрі матері і дитини, 4-й поверх. І встановлюємо 2 підйомника і 1 ліфт. Також з метою забезпечення безперервної лікувально-діагностичної роботи нам виділили 2 мільйони гривень на забезпечення паливно-мастильними засобами майже 50 генераторів, які є в галузі охорони здоров'я. 75 мільйонів гривень виділять на закупівлю медичного обладнання для реабілітації, протезування, лікування. Разом з тим, у нас є поточні видатки. Це по постанові 13-1 забезпечення засобами реабілітації, майже 5 мільйонів гривень, забезпечення пільговими медикаментами, постанова 13-3, майже 9 мільйонів гривень. Окрім цього, 8 мільйонів цього пріоритету підуть на забезпечення лікарень медикаментами та на витратні матеріали для дітей з цукровим діабетом. 16 днів вінницькі школярі відпочиватимуть на різдвяно-новорічні свята. Зимові канікули в загальноосвітніх закладах Вінницької громади розпочнуться з 23 грудня і триватимуть до 7 січня 2024 року. Про це повідомили у департаменті освіти міської ради.
8 січня ми плануємо, що розпочнеться другий семестр і наші діти вийдуть на навчання. Сподіваємося, що ні блекаути, ні карантини не подовжать наші канікули, не переведуть наших дітей на дистанційне навчання і ми зможемо, як і минулого року, закінчити наш навчальний рік до 1 червня для того, щоб проводити пришкільні табори.